отримала свою назву від слова «перл» – перлина. І насправді обробовані зерна ячменю зовні нагадують річкові перла. За своїми корисними властивостями ця крупа так само дорогоцінна. Користь перловки для здоров'я величезна. Це надзвичайно багатий потрібними речовинами поживний продукт. Это одна из самых уникальных круп, которая содержит наилучшее соотношение белков, жиров и углеводов среди всех каш, богата минералами и витаминами. В ней большое количество витаминов группы А, В, ПП и некоторые другие. Также это кладезь минералов, таких как селен, фосфор. Більш того, якщо порівнювати всі крупи, то перловка не тільки дає відчуття ситості, але й настільки дієтична, що не утворює жирових клітин. Вся справа в висівках, тобто в оболонках зерна, які у ячменю важко відокремлюються в процесі переробки. Частина їх неминуче залишається на крупі. Вони не засвоюються нашим організмом, зате добре чистять кишечник. В перловке содержится лизин, это аминокислота, которая отвечает за эластичность тканей. То есть это вещество, которое улучшает тургор кожи, улучшает эластичность ваших мышц. Найкорисніша перловка з великими зернами овальної форми. Небольшая проблема – это, конечно, длительность приготовки перловой каши. Она не может свариться за полчаса. Интересное приготовление, рассказывают гурманы, это, конечно же, замачивание крупы. В течение 10-12 часов сначала в холодной воде, можно замачивать ее предварительно и в простокваше, а потом длительное варение на молоке. Але навіть така каша корисна не для всіх. Перш за все, це люди похилого віку і маленькі діти. І люди з проблемами шлунково-кишкового тракту. Їм краще вживати дроблену перловку, тобто ячну крупу. С осторожностью нужно назначать применение перловки у беременных, потому что может нарушаться нормальный пассаж по желудочно-кишечному тракту, вызывая метеорит. И ячну, и перлову крупу краще выбирать в прозорій упаковці. Світло не впливає на збереження цього продукту, а ви зможете оцінити його зовнішній вигляд. Колір зерен повинен бути від бежевого до золотистого. Потемнілих зерен допускається не більше 1% від загальної маси. Серед всіх злакових культур перловка – справжня довгожителька. Вона може спокійно зберігатися 2 роки без втрати своїх корисних властивостей.